Реінтеграція Донбасу. Багато говорять про законопроект, ніхто його не бачив. Вважаю абсолютно неправильним, коли законопроект про реінтеграцію Донбасу робиться без парламенту, без широкого обговорення. Якщо під словами про реінтеграцію Донбасу нам знову хочуть впарити мінські домовленості, ми цього не підтримаємо. Я переконаний, що суспільство теж цього не підтримує. Ну і ще одна надзвичайно важлива тема, про яку я хотів сказати. Більшість з вас щодня читають повідомлення про великі смертні випадки на дорогах, коли десятки людей щодня гинуть і гинуть через п'яних водіїв. Я пропоную парламенту невідкладно прийняти законопроект, який передбачить: п'яний на дорозі – це вбивця, на все життя позбавляти прав і сажати мінімум на 10 років в тюрму, якщо п'яним вчинив ДТП і вчинив жертви. Я вважаю, це величезна проблема для країни, коли щодня гинуть десятки людей. І останнє. Чим менше говоритимуть політики, тим вищий буде рівень щастя в Україні. Особливо, коли чорнороті говорять. Дякую. Дякую вам.